Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Преосвященніший Владико, дорогі отці, браті і сестри, у цю неділю милостю Божу ми всі разом зібралися в цьому прекрасному храмі, молимося разом, і як Христос Спаситель наш говорить, де двоє або троє зібрані во ім'я моє, там і я посреди них. І так і ми, дорогі браті і сестри, збираємося в храмі для молитви Господу Богу нашому, який благословляє, оберігає нас, укріпляє в цьому нелегкому земному житті. І храм Божий являється тим кораблем спасіння, який веде всіх людей, християн, до вічного життя, до того, щоб виповнювати заповіді Божі, любити Господа всім серцем, всією душою і ближніх своїх. І сьогоднішню неділю читалося Євангеліє від Матфея про те, як Господь Ісус Христос наш, побачивши багато людей, тому що за ним йшло дуже багато людей, йшли отримати ісцілення, другі йшли люди почути його божественні слова, які наставляли людей на правильну дорогу життя, до спасіння. І коли він, побачивши дуже-дуже багато людей, він, як пишеться в Євангелії, зробив багато чудес, ісцілив всіх недужних, які там були, які просили допомоги у Спасителя. І народ так слухав його божественні слова. Їхні серця людські були заворожені тою любов'ю божественною. І так уже день проходив і вже склонився до вечора. І тоді Спаситель, до нього підійшли учні і сказали наставнику, учителю, відпусти народ, щоб пішов у ближлежащі села і купив собі поїсти щось. Тому що там, де вони знаходилися, це було далі від міста чи від села, де Спаситель був з народом. І Господь сказав, ви не треба нікуди йти, ви дайте їм поїсти. Но вони сказали, відки в нас стільки їди взяти, щоб накормити так багато людей. І тоді Господь сказав, а що є у вас? І вони показали 5 хлібів і 2 рибки. Спаситель взяв, подивився на небо, благословив цих 5 хлібів і 2 рибки, дав учням, і учні почали роздавати всім людям, які були там. І так божественна благодать зробила чудо, що, як пишеться в Євангелії, більше 5000 людей було, крім жінок і дітей. Що цих 5 хлібів і 2 рибки хватило на всіх людей, щоб вони наситились. Так Господь благословив і умножив це, хліби і рибу. Що після того, коли люди всі наситилися, то ще зібрали 12 повних корзин. І таке чудо Господь сотворив, і всі люди прославили Спасителя. Ми бачимо, що Господь не лише ісцеляв недужних, але також і переживав за всіх людей, і благословив, щоб всі люди наситилися і не пішли голодні у свої домівки. Так і ми завжди просимо Господа Бога, щоб Він насищав наші душі божественною благодаттю, а тіліса хлібом насущним. Дорогі браті і сестри, завтра велике свято, славне преображення Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. І ми знаємо, що це велике свято один раз в рік відкривається скіт в честь преображення Господня. Там виставляються для поклоніння дуже багато ікон чудотворних, святі мощі. І люди за цих 2 дня можуть прийти і поклонитися, помолитися в храмі, в скіту преображення Господня. Кожен рік храм відкривався у 4-й годині вечора на вечірню. А наш дорогий владика Лонгін благословив, щоб сьогодні ви після служби
помаленьку, спочатку, щоб ви перекусили все, що Господь послав тут, де кожну неділю ми їмо. І в 12 годин дня буде відкритий скіт. І ви спокійно, з молитвою собі, зможете приложитися, помолитися. І аж до завтрашнього дня буде сьогодні вечірня велика. Хто має бажання, готовості, буде сповідатися до причастя, буде нічна служба. І завтра ми вас всіх чекаємо на велику торжественну службу в честь преображення Господня в скіту. Божої помощі вам, милості Божої. Просимо Божого благословіння, Матір Божа, щоб покривала всіх нас святим своїм омофором. І молимося всі разом, просимо, щоб Господь укріпив нашого дорогого митрополита Лонгіна, дав йому здоров'я душевних і телесних сил, щоб він завжди разом з нами. Но ми просимо, щоб його ще сильніше Господь укріпляв, оберігав, тому що він є наш добрий, правильний пастир, який веде всіх нас правильною дорогою до вічного життя, до спасіння. Амінь. Спаси вас, Господи.